Нові європейські автобуси в дії. Вже 6-ї ранку вони курсують Мукачево. Сьогодні для усіх місцевих жителів діє 100% знижка. Проїзд безкоштовний. 12 вересня 18 сучасних маршруток виїхали на вулиці Мукачева. Це громадський транспорт європейського зразка. І систему електронного квитка, GPS-навігацію, Wi-Fi, пандусами, відеонаглядом тощо. Здавалося б, такі нововведення мали порадувати місцевих. Однак не усі у захваті від нових автобусів. Незручно прибуває, тому що то ті автобуси, раніше графіки були кращі, а тепер я вже стою півчаса і нема автобуса. І салон не такий міський, розумієте, і люди наші ще не звикли до культурного, щоб зайти і вийти з автобуса. І цей турнікет, мабуть, мені кажеться, що його зламають дуже скоро. Найбільшим мінусом люди вважають систему оплати, поки вони не розуміють, як усе має відбуватися. Натомість міська рада поширила відеоінструкцію нового сервісу із перевезення пасажирів у місті та як ним ефективно скористатися. Для здійснення проїзду необхідно при вході в автобус піднести до валідатора електронного компостера проїзний квиток тривалого користування. Це може бути багаторазовий квиток, учнівський та картка Мукачівця, на який встановлений транспортний додаток. Для пільгової категорії вона замінить пільгове посвідчення та дасть можливість безкоштовного проїзду. Кажуть, що ти не картку Мукачівця. У вас є? Є. Він і є річка. Кажуть, по карточкам там дуже велика проблема, черги. Теж був не густо, я в очередь, завтра прийду. Карточки? Там буду одноразові, це практично, я думаю, що буде. А у вас є карта Мукачівця? Ні, нема. Плануєте робити? Да. Самі ж водії поки не на 100% розуміють, як відбуватиметься оплата за проїзд у нових автобусах. Карточна система буде. Лише ті, хто мають карточку Мукачева, зможуть їздити? Ні, можуть їздити і такі, що мають, ну, що не мають карточку, будуть платити 4 гривні, буде оплачуватися. Ага. Готівкою будуть платити? Готівкою. Ага. Ну, я так думаю, ну, не знаю, мали бути волонтери, які мали розказувати людям за проїзд, розумієте? Ну, я як водітель, я не знаю. У міській раді ж переконують, проїзд зроблять повністю безготівковим. Та вартість його так і залишиться незмінною – 4 гривні. Сподіватися на зменшення ціни за проїзд, попри те, що транспорт комунальний і придбаний за майже 45 мільйонів гривень, а це кошти платників податків Мукачева, не доводиться. Тим часом самі ж мукачевці кажуть, нарешті довгоочікувані автобуси запустили. То є нове, то всім всі подобає. Акуратні, по-перше, удобні. Безсумнівно, це позитивні зміни у нашому місті, кажуть мукачевці. Та багатьох і досі турбує той скандал, який виник навколо цих автобусів більше тижня тому. Нагадаємо, нещодавно правоохоронці встановили, що посадовці під час тендерних торгів здійснили закупівлю 20 міських автобусів за завищеними цінами. Поліцейські кажуть, мова про розтрату 4 700 000 гривень коштів платників податків Мукачева. Тож слідчий відділ Мукачівського відділу поліції відкрив кримінальне провадження за розтрату майна.